Оперативники спецслужби встановили, що посадовець вимагав від місцевого мешканця 340 тисяч гривень. За вказану суму він обіцяв надати дозвіл на приватну забудову приватного будинку на ділянці, яка розташована на березі річки Дніпро. Оперативники спецслужби затримали хабарника в спальному районі Запоріжжя під час отримання другої частини хабара у сумі 243 тисячі гривень. У межах кримінального провадження, відкритого за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, вирішується питання щодо оголошення затриманого про підозру та обрання запобіжного заходу.